Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Сьогодні грають Юлія Рафальська. Тату майстер. Працює у стилі графіка. Своє перше тату набила сама собі. Призер всеукраїнських тату-фестивалів. Ніколи не думала, що я буду бити татуїровки. І к тому же не думала, що я буду в татуїровках сама. Це совершенно другий матеріал, не схоже ні на що, ні на холст, ні на бумагу, ні на картон. Тобто це живий чоловік. Тобто це, во-первых, це йде спілкування з чоловіком. Валерій Сосна. Художник. Член Національної спілки художників України. Керівник арт-студії сучасного живопису «Педагог». Живопись дает пищу прежде всего для ума. Эта внутренняя необходимость должна быть у каждого человека, чтобы переключить себя, войти в мир совершенно другой. Мир искусства. Час відчути контрастність. Ну что, начинаем? Що означає слово «портак»? Варіанти. Чорну фарбу, зіпсоване тату, клієнта, який вперше робить тату, або тату-машинку. Портак. Ну, це вроде як напортачив, да? Значить, що обозначає зіпсоване тату. Правда? Да. Надо ж. Сложний вопрос. По аналогії. Так, Юлечка. Держись. А мне, значит, я тебе дам вот эту картиночку симпатичную. Угу. Вот. И задам тебе 4 вопроса. Чем написана ця картина? Глиною, тканиною, корою дерева чи крилами метеликів? Я думаю, глиною. Ех. Нет? Крилами метеликів. Что? Серьезно? Я повідомлюсь. Друге питання. Оберіть правильний факт. Існують тимчасові тату. Свіже тату не можна мити водою, тату шкіл не існує, або зображення черепу символізує смерть. Ну, я знаю точно, що свіже тату не можна мити водою. Ну, як любую царапину, нежелательно мити водою. Ну, це по суті так, мабуть. Ні. Ні? Тату шкіл не існує. А, тату-шкіл? Да. Ні, ну тату-шкіл, само собой, не існує. А от то, що не можна мити водою, то я точно теж знаю. Це заблуждення. Якщо б можна було два варіанти відповіді, то тату-шкіл, да. А свіже тату не можна мити водою, це неправда. Нам потрібно обрабатувати водою, з милом, це все ми обрабатуємо. Сразу? Да, да, да. І сразу, і потім, коли чоловік уходить домой і моє сам татуїровку, він обрабатує з милом, як от счухану коленку. Да. Мы дезинфицируем, да, с помощью либо хлоргексидина, либо воды с мылом. Теперь я вам задам вопросик. Писать пейзажи справа не передбачувано, особливо у морозну погоду. Іноді навіть фарба застиває. Що варто робити у цьому випадку? Розбавити фарбу теплою водою, розм'яти тубик руками, додати до неї олію ляною чи занурити тюбик у окріп. У меня два варианта. Ну, я выбираю руками размять. Чубик руками, да, размять, да? Да. Я вам скажу из собственного опыта, Юля. Когда выходишь на этюды, вот морозную погоду, то лучше, чтобы тюбик размять руками, вы не разомнете, он замерзнет, краска твердый и сильно. Там же. Он моментально, где-то минут через 10-15 застывает краска так, как пластилин. Вы ее так не разомнете, а в тюбике тем более. Поэтому лучше всего, прежде чем вы идете, уже знаете, что вы будете писать на морозе, раскрыть тюбик с обратной стороны и добавить туда масло. Потом завернуть, и он таким образом будет более жидкий. На морозе он как раз чуть-чуть подстынет, но вот этой консистенции будет достаточно, чтобы он не замерз. Я не знала. Я на этюдах была только летом. Такая вот фишка есть. Интересно. Буду знать. Я сюда пришла учиться, походу. Ну так мы сейчас пройдем ликбез. Да. На чем навчаются тату-майстры? На бананах, на курячій шкірі, на кавунах або на резинових іграшках. На чому ми навчаємось?
Ну, наверное, точно не на бананах, а вот на, а, ну, скорее всего, на курицах, понимаете. Я бы и на курицах, и на свинье можно было. На шкуре свиньи или курицы? Можно так? Ну, на курице неправильный ответ. А на бананах мы учимся. На бананах? На бананах, да. Вау. Это вседоступное такое... На кожуре банана? Да, да. Ну, нет, понятно, банан легко пошел, да, в магазин, да, да, купил. Да, да. Но я не думал, думал, бананы – это все-таки и растения. И на грейпфрутах, да. Ага, интересно, интересно. Да. Буду узнать, точно ликбез. Теперь моя, так сказать, очередь. Что означает слово симулякр? Не знаю. Симулякр. Неякісного пензлика, підробку, пусту непотрібну картину чи бездарного художника. Що означає симулякр? Мені всі підходять варіанти. Ну, пускай буде кісточка. Я не знаю, на самом деле. Симулякр обозначает непотрібну картину. Ага. То есть это еще пошло со времен Платона, когда считалось, что художники делают бесполезные вещи. То есть они делают симулякры. Вот напишут они кувшин, допустим, а с этого кувшина ничего нельзя, ні води напити. Тату-майстер та художник – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Так, тепер я. Чим промивають тату під час роботи? Спирт, розчин із трав, перекис або мильний розчин. Ну, от ви тільки недавно сказали, що ви промиваєте тату. Спалилася. Могу і не запомнити. Вот. То, ну, то, что вы сказали, вот этот мыльный розчин там и так далее. Ура! Да? Юля, смотрите, вот вам даю такое маленькое изображение и наступное запитание. Оно больше историчное, але стосується воно трипільської культури, гордості української спадщини. Цю культуру відносять до числа найдавніших на землі. Так, запитання таке, що символізує цей символ? Знак оберіг. Дерево життя, дощ чи багатство? Я вибираю перший варіант. Оберіг. Правильно. Я вгадала. Да, вгадала. Я вгадала. Ну, на дерево не похоже, і на дощ не похоже. А от на дощ може чуть-чуть, от капельки. Ну, капельки, так, но горизонтальні лінії, мені здається, що для дождя більш вертикальні повинні бути. Отлично. Що відбувається з татуюванням у старості? Вони розпливаються, зменшуються, світлішають або тріскаються? Ну, со временем, я так думаю, что так как кожа, ну, так сказать, имеет свойство постоянно обновляться, то вони розпливаються. Ні. Ні? Ні, вони світлішають. Ну, а, і світлішують. Розпливаються і світлішують. Я б дав би два відповіді. Світлішують. Це ну, там є теж нюанси. Розпливаються вони по тому, що майстер зробив ізначально глибоко. Тобто там є різні рівні нанесення пігмента. І якщо майстер неопитний, він зробить це слишком глибоко, і воно розпливеться уже після сеансу, а з часом ще сильніше. Ну, тобто і такий варіант, в принципі, я думаю, теж можливо. Да, да, а то, що світліє, це в будь-якому випадку, мені здається, тому що ті ж от красні краски, вони взагалі вигорають швидко. А світліють вони просто тому, що організм виводить пігмент на протяжении жизни. Так, тепер я, по-моєму, да? От. Чому на картині, от вам картина, запорожці, пишуть письмо турецькому султану. В училище така висіла. Да. Чому на картині запорожці, один з козаків сидить без сорочки. Варіанти відповіді. Бо йому жарко, щоб він не махлював під час гри у карти. Тому він сидить без сорочки, щоб не махлював під час гри у карти. Втратив сорочку у битві і приймає сонячні ванни. Я думаю, що він втратив сорочку у битві. У битві, так? Да? Щоб він не махлював під час гри у карти. Ага, ну ладно. Я думала, вони письмо пишуть. Да, ну видиш, там рядом присмотреться можна. Є колода карт, і тому, як зачастую буває, щоб не махлівали, тому знімали рубашку, щоб видно було, що нікуди не спрятав. Логічно, да, да. Ну, інтересний факт. Слухай. Так, хто у стародавній Греції носив тату? Полководці, спартіати, вільні громадяни або раби? Где-то я слышал, что, по-моему, рабов клеймили, ну, если это можно посчитать за тату. Все правильно. Правильно? Да. А,
Ну, наверное, только там было такое клеймо, бац, и сразу и поставили. Ну вот, видите, в разных культурах, от разных населений, от разных отраслей. Ну, понятно, то есть в разных культур было по-разному. Кого-то клеймили, кого-то татуировали. Это уже логично. Нет, то есть у кого-то это было клеймо, а у кого-то это было как благородный символ, то есть у кого-то это было как оберег. А, тут такой вопрос интересный. Значит, тетрада. Тетрада – это поєднання скольких кольорів? 5, 3, 2 чи 4? Я думаю, 3. Нет? 4. Не угадала бы. Вопрос, конечно, да, такой сложный. Задайте мне что-нибудь каверзное. Да. У який шар шкіри поміщають пігмент тату? Епідерміс, дерму, гіподерму, підшкірну жирову клітковину. Значить, ну, самый первый слой. Ну, просто епідерміс. По очереди епідерміс, да? Да. Значить, туда, в него. Так, епідерміс, дерму. Нет, неправильно. Помещаем в дерму. Дерму, то есть да. Под первый, во да, второй. Да, да. Так, ну, теперь я вас тоже спрошу. Так, як французькою перекладається слово натюрморт? Дари осені, мертва природа, солодкий фрукт або яблуко. Ну, пускай будет фрукт. Фрукт. Ну, а вот это неправильный ответ. Правильный ответ – мертва природа. Угу. Вот, так Юле, что... надо Википедию чаще открывать. Так, когда время есть. У нас же никогда времени так, нет. Так, теперь я вам даю картиночки. А, о, наконец-то картиночки. И вам надо убрать изображение, что относится до стилю «neo-traditional». Це, я думаю, складно буде. Neo-traditional? Да. Это такой стиль в татуировках? Да, да. Neo-traditional. Ну, это, скорее всего, с розочкой нет. Это, скорее, тоже нет. Осталось вот эти два. Это здесь девушка вот, в каком-то таком, как медуза Горгона. Поэтому новые традиции. Скорее всего, я выберу латы, потому что если латы – это старые, вдруг это новые традиции, может быть, да? Вы были близки, но нет. Все-таки нет, девушка. Все-таки девушка, да. Все-таки девушка. Но да? Дело, тут вообще сложный вопрос, на самом деле, особенно другой. Для людей, которые не крутятся в тату-сфере. Тату-майстер та художник – дві протилежності. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Це тепер розслабтесь. Кто из художников написал всю картину? Ну, а. Сразу говорите уже, не мучайте. Да. Сразу скажите. Ван Гог. Ну, конечно, Ван Гог. Конечно, Ван Гог. Ну, это да, же Ван Гог. Какие тут еще могут быть варианты? При яких захворюваннях не можно робити тату? Діабет, гастрит, остеохондроз або астма? Ну, при остеохондрозе, не знаю, как он может повлиять. Діабет, астма и... Гастрит. Гастрит. Ну, при гастрите я тоже, наверное, если бы, вот я так думаю, при диабете чи при астме. Ну, такое впечатление, что, наверное, может быть, при диабете нельзя, что ли. Да, да? Все верно. Да. При диабете нельзя, потому что татуировка будет плохо заживать. Зображення почуттів. Соковиті фарби. Яскраві мазки та спецефекти – це ознаки чого? Поп-арту, романтизму, реалізму і сюрреалізму. Тобто яркі фарби, яскраві мазки та спецефекти. Я думаю, поп-арт. Ну, не реалізм. І не то, а романтизм. Ну, Юля. Да, зображення почуттів. Ну, почуття у художник зображує завжди, щоб не зобразив, там, навіть абстракція вже почуття. Вот. Так що романтизм. Ех. Треба собі набити татуїровку романтизм. Не секрет, що при роботі з клієнтом важливо дотримуватись стерильності. Який з цих предметів не є одноразовим? Пляшка для мильного розчину, стрейч-плівка, голка або краска. Который не есть одноразовый. Ну, понятно, что, наверное, это бутылочка, да, для воды, да, одноразовая, да, естественно. Да, да, да. Некоторые думают, что краска. Ну, не, ну, по сути, краска тоже многоразовая, ее постоянно можно брать. Ну, ее просто не возвращаешь в баночку. Ну, да, в баночку. Да, то есть это все выкидывается. Итак, с чего принято распочинать малювання портрета? З очей, з носу, з губ, з розмітки. О, ну це я знаю. З розмітки. Так, конечно. Перемогу здобуває Валерій. В нього 5 правильних відповідей. Та чи вдасться йому впоратись із вирішальним запитанням? Ну що ж, по итогам ви побіділи. У мене є для вас презент.
Но есть еще контрольный вопрос, очень-очень сложный. Уявіть, майстер під час роботи зробив помилку. Як її виправити? Майстер тату? Да. Сделать другой какой-то сюжет. Хорошо, а если, например, вот повел линию не туда? Не туда. Да. Ну, у нас есть трафарет, по которому четко нужно вести линии, например. И вот рука дернулась, или клиент дернулся, и вот так вот пошло. Криво. Ну, у меня только такое представление, что то, что я предположил, это немножко подкорректировать за счет дополнительного какого-то элемента, может быть. Вот. И это правильно. То есть мы выходим из ситуации по мере поступления проблем. То есть если где-то не там поставил точку, либо линия пошла не туда, мы просто уширяем эту линию, соответственно, уширяем татуировку. То есть, это все логично. Вот, поэтому... Хорошо, я угадал? Да. А там можно посмотреть что-то? Или просто коробочка? Нет, нельзя. Можно. Що ж Юлія підготувала для Валерія? Час відкривати подарунок. Вот это красивая такая штучка. Это муляж тату-машинки. У меня сейчас проходит выставка в художественном музее. А-а-а. Да, и вот приходите на мою выставку. Графика. Я на ваш мастер-класс приду, посмотрю, как вы работаете. А вы приходите, посмотрите на мои работы. Да, придем, конечно. В художественном музее.